Вітаю вас. В ефірі програма «Телевісник служби зайнятості». У першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Підприємницька діяльність шанована, але ризикована в нелегких умовах сьогодення. Та варто спробувати. Особливо, якщо ти залишаєшся на життєвому роздоріжжі без роботи. З-поміж багатьох послуг, які надає нині служба зайнятості, суттєвою є активна підтримка безробітного населення, створення умов для самозайнятості громадян та допомога у розвитку підприємницької ініціативи безробітних, які не можуть бути працевлаштовані через відсутність для них на ринку праці підходящої роботи. Відкриття власної справи за допомогою Державної служби зайнятості – це шанс стати успішною та незалежною людиною, яка сама керує своїм життям. У центрах зайнятості допоможуть бажаючим оволодіти азами підприємницької діяльності та правилами ведення бізнесу, та навіть підкажуть напрям діяльності. Чимало безробітних краю уже скористалися такою можливістю та започаткували власний бізнес. Приміром, Олександра Харитонюк, втративши роботу, згадала про власне захоплення подорожувати і вирішила допомагати іншим здійснювати омріяні подорожі. Тому за допомогою служби зайнятості відкрила туристичну агенцію. Ідеї виникнення власного бізнесу вже були доволі таки давно. Але дійсно, реалізація бізнесу потребує чималих зусиль і фінансової допомоги. Хочу вам сказати, що центр зайнятості дійсно допоміг мені в тому, щоб отримати той стартовий капітал, який необхідно був для того, щоб орендувати офіс, орендувати фактично місце і закупити техніку для того, щоб вже почати діяльність. Крім того, для відкриття туристичного бізнесу потрібно оформлення банківських гарантій. І це все мені дійсно допоміг центр зайнятості. Я пройшла навчання впродовж одного місяця і хочу вам сказати, що дійсно і грамотно, і правильний виклад був навчання, і правильно продумана програма. Особливо хочу подякувати навчальному центру і наших викладачів, які викладали податкове законодавство. Тому що я стикнулася з цьому вперше. Я вперше отримала такий досвід, коли ти самостійно і бухгалтер, і директор, і виконавець. Тому що наразі на початкових етапах я дійсно виконую функцію три в одному. Ця допомога, яка була отримана мною, вона фактично пішла, основна її частина, вона пішла на облаштування офіса і на створення всіх дозвільних документів. Наразі я працюю одна і хочу вам сказати, що я планую розширяти свій штат, тому що я хочу будувати такий бізнес, який дійсно був би грамотним підходом і який би задовольняв потреби наших жителів, тому що конкуренція в туристичному бізнесі дуже велика. Я хочу підібрати не менше 2-3 осіб, але це тільки в планах. Особам з числа безробітних, які мають бажання відкрити власну справу, служба зайнятості одноразово виплачує допомогу. Але розмір цієї виплати різний і залежить від багатьох чинників. Ця послуга надається, по-перше, застрахованим особам, тобто це тим, які мають хоча б невеликий, але страховий стаж. Незастрахованим особам ця послуга не надається. І, звичайно, тим безробітним, які сприяють своєму працевлаштуванню протягом свого перебування на обліку і не раніше, як через місяць після активного пошуку роботи. Тобто особа, яка звертається до нас, до центру зайнятості з метою працевлаштування, для неї здійснюється, звичайно, підбір підходящої роботи з урахуванням тих вакансій, які є наразі, які заявляють роботодавці. У випадку, коли не вдалося особі знайти підходящу роботу, вона може скористатися правом взяти кошти і започаткувати свою власну справу. Щоб бути більш такою конкретнішою і пояснити людям докладно, що це таке, це людина приходить і призначається виплата допомоги по безробіттю. Неодноразово ми підкреслювали, говорили про те, що розмір виплати допомоги по безробіттю зумовлений багатьма факторами. Це, по-перше, є розмір заробітної плати, яка була на останньому місці роботи в особи, і тривалість її страхового стажу. Тобто кожна людина, яка звернеться на облік і буде претендувати на виплату одноразової допомоги по безробіттю, кожного ця виплата буде різна, залежно від того, яка в неї була заробітна плата на останньому місці роботи і який страховий стаж. Розраховується ця сума допомоги за весь період призначення допомоги. Тобто, якщо особі призначена допомога на 12 місяців, значить, вона отримує допомогу за 12 місяців. Найбільша сума допомоги може складати близько 50 тисяч, найменша – близько 6 тисяч. Я говорю це, враховуючи максимальну суму виплати допомоги по безробіттю, яку може отримувати людина, і мінімальний розмір виплати допомоги по безробіттю. Я вважаю, що на сьогодні це є одним з таких, дієвих
методів знайти роботу, мати дохід, хоча, звичайно, власна справа – це робота на власний ризик. Це від того, як ти спрацюєш, як ти будеш вести свої справи, від того залежить кінцевий результат. Але хочу зазначити, що ті особи, які виявили бажання займатися своєю підприємницькою діяльністю, вони в нас проходять семінари від бізнес-ідеї до власної справи, започаткуй свою власну справу, а також навчаються на курсах підприємців-початківців. Найчастіше майбутні підприємці обирають для відкриття власного бізнесу сферу послуг та торгівлю. Показово і приємно визнають у службі зайнятості, що згодом новоспечені підприємці звертаються до центрів зайнятості як роботодавці вже у пошуку працівників. Але дійсно, тільки сильні, енергійні, цілеспрямовані люди здатні відкрити свій власний бізнес та домогтися його розвитку. Тому на початку підтримка дуже важлива. Трапилось так, що я на 37-му році свого життя змушений був звільнитись з роботи і постало питання, чим займатися далі. Оскільки впродовж всього свого життя завжди вів активну позицію життєву і були певні напрацювання, оскільки освіту маю відповідно, пішов на навчання. Воно було мені потрібне швидше для того, аби обґрунтувати своє бажання. Емоційно я вже давно хотів цим займатися. А ось, знаєте, є така річ, коли емоційно ти хочеш, але прораховуєш зайвий раз, варто, не варто. Тут за 2 з копійками тижні отримав можливість прорахувати об'єм ринку тих послуг, в яких я збирався брати участь, прорахувати об'єм того, що я можу заробити, і на яких умовах, скажімо так, буде вестись моя діяльність. Розставив всі крапки над «і», зважив всі варіанти. І елементарно мені, направду, що дуже сподобалося, що протягом цього курсу з нами працював як правник, тобто юрист. Мені показали як мінуси, так і плюси ведення бізнесу офіційно. І, тобто, дуже суттєва допомога, як на мене, то власне, Державна служба зайнятості в нас в Рівному, я не знаю, як десь в інших містах, але в нас в Рівному відіграє дуже важливу роль для того, аби якомога більше рівнян і українців починали заробляти на себе. Скористалося можливістю отримати одноразову виплату для організації ведення підприємницької діяльності і подружжя Дроздових. Молоді люди відкрили у центрі Рівного невеличку ошатну майстерню. Ми надаємо такі послуги, як ремонт галантерейних виробів, це парасолі, сумки, там, валізи, ну, всяка, різний вид послуг та інше. Заточуємо гострі предмети, там, сапки, лопати, там, вдачний сезон. Ремонтуємо взуття, профілактика, набойка, прошивка. Ну, взагалі ремонтуємо все, що в наших є силах. Те, що можна відремонтувати. Отримавши відповідні знання на курсах Рівненського міського центру професійно-технічної освіти та практичного досвіду, відкриття власної справи стало для нас реальністю. Але власних коштів нам не вистачало для реалізації нашої бізнес-ідеї. Тому, коли отримали допомогу від Рівненського міського центру зайнятості, це стало для нас реальністю. Нас вчили і ринку маркетингу, і повністю все, що стосується для того, щоб відкрити свою справу, щоб бути успішними підприємцями. Фахівці позитивно відреагували на наше таке бажання, тому що і справді це є необхідним в наш час зараз, тому що людині простіше зараз відремонтувати річ, ніж купувати нову. Власну історію маленького успіху, якого досягла завдячуючи службі зайнятості, охоче розповідає і Ірина Максимів. Вона не лише отримала виплату, а й оволоділа новою професією косметолога. А нині і сама викладає у навчальному центрі служби зайнятості. Я бачила, як дівчата-косметологи тут працюють. Мене завжди це цікавило. Ну, ніяк не могла знайти відповідні курси. І з'явилась така можливість. Я вийшла заміж, родила дитину, і в нашому навчальному рівненському РЦПТУ були перші курси. І туди я попала.
на навчання. Там мене навчили. Тепер я вирішила, побачила, як в цьому бізнесі, як краще працювати, як можна робити людей дуже гарними, які за це дуже вдячні. Зараз я приватний підприємець. Центр зайнятості мені теж в цьому поміг. Маленький внесок вніс. Ну, це малесенький кабінет. Дуже сподіваюся, що надалі будемо розвиватися і розвиватися. Ну і після цього мене Рівненський центр зайнятості пропонував викладати на базі РЦПТО. Завдяки центру зайнятості мені вдалося оминути деякі підводні рифи, які заважають стати приватним підприємцем. Дійсно, лише той, хто прагне та наполегливо працює, вперто йдучи до мети, досягає успіху. Саме таких підприємців, які плідно співпрацюють зі службою зайнятості, з нагоди свята привітали в обласній державній адміністрації та нагородили почесними грамотами. Роботодавці активно співпрацюють з службою зайнятості, і ми з ними. Все-таки ми рахуємо, що клієнтом номер один у нас є роботодавець або людина, яка наймає людей. І сьогодні дуже важливе питання – знайти людині роботу, бо на сьогоднішній день в середньому на одне робоче місце в нас в Рівненській області претендує 16 чоловік, розумієте, 16. А в Поліських регіонах це набагато більше, це й до 100 чоловік. Через те, кваліфікована робоча сила, а людині знайти роботу і заробіток – це, читай, майбутнє і стабільність людини. Так що ми працюємо з роботодавцем, закликаємо роботодавця. Я думаю, все-таки в державі будуть якісь зміни, що ми тісніше співпрацювали якраз з роботодавцями, з підприємцями. Для чого? Щоб роботодавець чітко знав, що ми підготовимо його ту робочу силу, яка потрібна, а людина знала, що є такі в нашій, значить, в нашій області є ті робочі місця, де мене працювати повинно бути бажання, тверда впевненість, що ця заробітна плата допоможе нормально вижити. Шановні підприємці нашого краю, дозвольте від служби зайнятості і тих людей, які сьогодні працюють на теренах нашої області, привітати вас з вашим професійним святом. Я вам повинен сказати, що дяка тих людей, які сьогодні працюють, вона безмежна. Через те я вам бажаю Божого благословення, щирої вам удачі, добра і щастя. Хай мир і спокій будуть в ваших домівках. І пам'ятайте одне, ті люди, які сьогодні працюють у вас, над вами буде Божого благословення. Хай вам щастить. Підготовка, як і підвищення кваліфікації підприємницьких кадрів, набувають особливого значення нині на етапі активного реформування економіки України. Саме висококваліфікований, економічно і юридично підготовлений майбутній підприємець має стати ключовою постаттю ринкової економіки. А щоб увійти у світ підприємництва, для початківців необхідні знання, ентузіазм, велике вміння та бажання знайти своє місце у бурхливому океані бізнесу. І служба зайнятості у цьому допоможе. Звісно, успіх підприємницької діяльності багато в чому залежить від здібностей і таланту людини, яка нею займається. Але пам'ятайте, найголовніший ваш капітал – це ви самі. А на сьогодні все. До наступної зустрічі.